Оксан, привіт. Привіт, Настя. В нас сьогодні з тобою надзвичайно такий випуск дівочий, якраз для матусь, в кого дівчатка. І постає питання, чим же ж таким красивим оздобити волосся донечки? Так, оскільки я мама дівчинки, мені завжди хочеться створювати якісь прикраси саме для зачісок. Унікальні, щоб тільки красиві, для твоєї дитини. Для моєї донечки. І, до речі, її вже в школі роблять масу компліментів і кажуть, де ти такі красиві прикраси береш? Мама-дизайнер, мама створює. Тобто, мені приємно, що якби звертають увагу на її такі от прикраси. Mm-hmm. І донечці приємно, бо вона отримує компліменти від своїх подруг маленьких. Тому, як кожна мама, я люблю створювати гарні зачіски своїй дитині, а також їх довершувати якимись цікавими прикрасами. Ну це просто космос. Однією з таких прикрас цього літа стала в нас такий капелюшок. Це таке вінтажне щось. Він такий гарний. Романтичний. Дуже романтичний. Нагадує літні дні, теплі. А знаєш, чим він класний? Що його можна насправді і ось так збоку, і вже коли є коса, косу, ну просто. Я продемонструю фотографії, де на зачісці донечки знаходиться цей капелюшок. Він дійсно оздоблює. І ми сьогодні будемо його робити. Так, і насправді його дуже просто і легко створити. Ну якби ти мені просто показала капелюшок і сказала, назви мені, з чого він створений, я б не знала. Ну, я б, тут от оздоблено такими перлинками. Також є от шнурівочка, є бантик. А основа? Основа, як не дивно, основа в нас з кіндерів, кожної матусі, хто має дитинку, має таку. Хоча б один, але є. Так, звичайно. І саме ось ця основа з кіндера, ой, тікає, стала предметом нашого капелюшка. Клас. Ну давай, починаємо робити. Розповідаю, як я робила цей капелюшок. Використовувала нитку мішковини декоративну. Також брала оздоблюючу шнурівку з жемчужками. Ну, можливо, є й інші варіанти. Це вже політ фантазії. В кожного можуть капелюшки виходити зовсім-зовсім інші. Що ми ще застосовуємо для свого капелюшка? Основку, яка і стане нашим крокодильчиком. Стрічечку оздоблюючу також можна використовувати, яка є у арсеналі, або придбати атласну. Потрібної вам ширини, потрібного кольору. Використовуємо ось таку основку, це поля нашого капелюшка, картонну. Діаметр я от створила ось такий, та, на мою думку, він гармонічно дивиться. Поля так само можна створювати вже за бажанням, за фантазією. І також, також як на зразочку, це просто якби оздоблююча така вирізка з фоаміраном. Блискучо, щоб наш капелюшок мав гарний естетичний вигляд з різних сторін. Беремо наші трошечки змащуємо клеєм і стараємося прикріпити більш так по центру. Все. Беремо шнурочок. І щоб було простіше його клеїти, так як у нас пістолет гарячий, треба обережно з цим працювати. Трошки скручуємо такого равлика. Ну, це нам буде якби в подальшому легше шнурівочку викладати по капелюшку. Трошки клею. Ось так. І зараз по кругу будемо виклеювати наш капелюшок. Ось так, трошки така клопітка робота. Але заради вона краси, того вартує. Заради краси мами готові, спроможні на все, щоб тільки їхні донечки завжди були задоволені, а зачіски гарно декоровані. До речі, такий капелюшок можна також кріпити, мені здається, буде дуже гарно на обідочок. Обруч створити такий з капелюшком. Саме створимо заколочку.
руку зручно кріпити, ну, в будь-якому, мені здається, місці. Мені здається, що навіть в будь-якому віці. Так, так. Тобто, так, якщо так. Ще дитина маленька, да, ще тих немає костей, да, щоб там закріпити, дійсно, стрічка, але вже не брати крокодильчик, а вже зразу на стрічку. Звичайно, і теж буде так, дуже гарно. На пов'язочку, і теж буде симпатично, цікаво. Тобто політ фантазії можна декорувати будь-там чим, що знайдеться. Я думаю, в кожної мами знайдуться якісь цікаві речі, з яких можна створити дійсно щось оригінальне. І вона, до речі, доволі цупка. От, так, от так, дійсно, так. Така, знаєш, не на один сезон. Ось поки дитині подобається, ось стільки вона і буде служити, тому що я ж кажу. Так. А ще можна гарно створити запросто колекцію капелюшків для ляльок Барбі таким чином. Я вже це теж продумала. Щоб на резиночці зробити, так. І кожна лялька буде собі приміряти капелюшок. Звичайно, ці ляльки дуже будуть стильні і красиві. Ну, коли ти мама, дійсно хочеться створювати щось для своєї дитини, тим більше, якщо ти творча мама. От, то якщо, до прикладу, ідей немає, то є для цього арт-школа. Звичайно, ми вам подамо ідеї. Звичайно. Ось що можна створювати, ну і зимовими вечорами, так, і літніми світанками. Так, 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 так. Маєте час, робіть. Говорять, якщо в дорослому житті ми згадуємо, що нас робило щасливими в дитинстві, то варто займатися цим знову. І ось я пригадала, коли розпочала створювати брошки, що я дуже любила займатися рукоділлям саме з бісеру. Можливо, нам варто зануритися в дитинство, щоб пригадати, ну, від чого ми були щасливими і що нам дійсно подобалося, чим займалися, що приносило задоволення. Така трошки у нас ювелірна робота з капелюшками. Викладати. От так, якщо зверху ще в реально, так, то вже зараз по, як правильно це сказати, основа вже, так, так, капелюшка. Так, так. Поля капелюшка тут вже треба. Ми можемо намотувати і кріпити в тих місцях, де вважаємо за потрібне. Ми ховаємо. Ховаємо, так, так, залишок шнурочка. Це найцікавіший процес декорування. Так, основа є. Основа є. Одразу ж можемо клеїти декоративну заготовку з фоамірана. Ось такий капелюшок, такий як для пасічника, поки що він у нас. Поки це такий, да, капелюх, знаєш, швидко, фермера трошки, знаєш. Так, так, так. Але ми зараз це швидко виправимо і зробимо його дійсно романтичним, дівочим, красивим. Так, зараз будемо декорувати з цими перлинками. Можливо, є ще варіанти такі. Тасьма з паєточок. Є. Можна і паєточками, що є наявне. Все, що продається в катушці, можете так, як варіант пробувати. Розглядати як декор капелюшка. Набуває більш гламурнішого вигляду. Але хочеться ще щось додати. Звичайно, да, якийсь цей момент, що ніби вже гламурний, вже наче і прикрашений, але ще. Прикрашений, але ще попереду цікаве декорування. Да, як ти це робиш? Тобто тут
зрости вдвічі, так? Складаю, так. Так само треба на клей? Фіксую, так. Угу. Так, краще фіксація. Щоб стрічечка не спадала. Так. В трьох місцях, я думаю, достатньо, а зараз ми ще зав'яжемо на бантик. І буде триматися. Буде триматися. Буде такий у нас ніжний варіант, я ж кажу, стрічки можна використовувати будь-які. Угу. Улюбленого кольору. Притримати? Красні. Справлюся, дякую. Скажи, не один же капелюшок зроблений. Два. Зробили два? Це зараз третій? Це третій. Ага, все. У нас третій капелюшок за історію. Історії капелюшків. Так, надіємося, після цієї передачі капелюшків побільшає. Я теж думаю, так, що... І красивих зачісок так само. Так, і завезли якийсь красивий бантик. Можливо, якась є трояндочка, можна трояндочку маленьку, але там же. Або якийсь дуже гарний гудзичок, можливо. От, звичайно, так, так. От. Ось така у нас краса вийшла, на мою думку. Просто. Головне, що бантик. Можна брати більш довшу стрічечку. Так, так, так. Ну, як тут варіант довший. Так, так, довший. Можна. Мені здається, що якщо коси довші, то так. Гарно довгенькі такі, так, довгеньку так, стрічку брати. Якщо коротші, то коротеньку. Ну, ось такий у нас варіант вийшов капелюшка. Можна так само його оздобити ще тут, щоб він вже був завершений у нас. Ось так у нас вийшов капелюшок. Так, тут вийшов довше, а тут коротше. Тут коротше. І тепер крокодильчик. Тепер крокодильчик. Дивись, я помітила, що тут ти не посередині робила, а трошечки нижче. Трошечки нижче, чому? Щоб йшла вага самого виробу донизу, якби розподілялась. Ага, в принципі, можна і посередині, це як кому подобається. Ні, якщо, ну, є, то кажуть, якісь правила, якщо так правильніше, то чому ж? Просто було цікаво, знаєш, чому так? Так, можна посередині. І посередині, там потрібно пробувати, як кому подобається краще, але... Так, ми зараз приклеїмо. На що? На крокодил так. Треба наносити клей чи на основу? Я наношу на крокодильчика. Так, одразу зрозуміліше, що скільки його потрібно, знаєш, да? Так, так, так. Так, зараз вже буде у нас готова прикраса. Ось такі капелюшки, до речі, дуже якось красиво, гармонійно дивиться на столі з квітами. О, краса, все. Можна відправлятися знову на відпочинок. Так. Тепер у тебе є капелюх, і тобі дуже пасує. Я тобі більше скажу, тепер в мене є однозначно робоча сторона для камери, знаєш? Ну, так. Ось звісно. Так. Дуже-дуже красиво. Клас. Дякую тобі за такий майстер-клас. Будь Я ласка. Сподіваюся, що ми вас надихнули, і ви будете використовувати навіть упакування з солодких яєць дуже правильно для себе і робити не ось викидайте. Таку красу. Не викидайте. Можна зробити ось таку красу для своєї донечки, а навіть для себе. Для себе. Чому ні? Для себе коханої. Так, так. Все, ось так показуєте, як ви себе любите. Тепер в мене точно є капелюшок, а з вами була передача «Артшкола». Скоро побачимось.